Наші стрибуни у воду – найкращі на континенті. На чемпіонаті Європи, який приймала столиця, українська національна збірна виборола по 3 золота і бронзи та 4 срібних нагороди. Відтак, за результатами змагань, посіла перше місце у загальнокомандному заліку. Тріумфально отримали Кубок Європи і стали чемпіонами Європи. Представники Європейської асоціації плавання сказали, що, мабуть, за все існування стрибки у воду такого чемпіонату ще по якості не було. Українські спортсмени покращили свій попередній результат. В їхньому активі на 2 медалі більше, ніж торік. Не в останню чергу завдяки появі у Києві найсучаснішого спортивного комплексу «Ліко», збудованого компанією «Ліко Холдинг». Крім проведення міжнародних змагань, ця арена є зручною базою для підготовки стрибунів, розповідають у компанії «Спортлайф», яка взяла участь у створенні комфортних умов для проведення чемпіонату Європи. Блестяще організоване событие, которым може гордиться вся Україна. Это событие наряду с проведениями Евро-2012, Евровидения. Среди наших 50 фитнес-клубов есть площадки, готовые принимать соревнования мирового уровня по плаванию, боксу, боевым видам спорта, сквошу, другим спортивным дисциплинам. В ближайшие 3 года мы планируем расширить нашу сеть до 100 клубов, що, як би, ми вважаємо зі своєї сторони достатньо великим складом в розвитті спортивної інфраструктури. Чемпіонат став рекордним за кількістю країн-учасниць. Загалом змагалися понад 150 спортсменів із 23 держав Європи. Подія викликала інтерес не лише серед українців. За словами організаторів, телетрансляції дивилися чимало європейських глядачів.